І зараз обнесуть парканом, і їм буде абсолютно начхати на людей, які звідти виїхали. Там може відбуватися ця контртерористична операція дуже тривалий час. І на росіянців, вибачте, вони клали, ви самі розумієте, що. В райцентрі Грайворон Білгородської області, там зараз теж почали встановлювати сітки на входах до магазинів, аби захистити їх від атаки дронів. Цивільні люди вже розуміють, що не так все просто. Від цього райцентру, від Грайворона до кордону з Україною, всього-навсього 6 кілометрів. А дрони українські на 6 кілометрів. Ти так посміхаєшся, щось там. Там 6... Я під кінець просто розкажу. У нас глядачі наші прекрасні. Розкажи вже зараз, мені цікаво. Ні, договорюй. Так, а що договорювати? Що тепер виходить як? Взагалі піднімалося тепер питання про створення на Укурській області військових адміністрацій. Тому що якось же це треба ці території контролювати. Там же є мешканці, які знаходяться, які проживають. Там же треба їх, ну, відповідно до міжнародного гуманітарного права, цим мешканцям хлібину якусь організувати.